We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. Будемо жити ми в ось цьому от цій будівлі. А ключик треба нам отримати в якомусь з цих от сундучків, я не знаю, як це називається, сейфіки. Сейф. Да. Це сейф. А який в нас? А зараз подивимося. Посход. Я ще так не засілялась. Ми завжди... Засілялись ми так у Львові. А, да, наче. Щось ми шукали. Ні, в Італії. В Італії ми засілялись так. Ти пам'ятаєш? Треба там, відео передивитись. Там є... І клали ми туди ключа. Так, да, щось було, я пам'ятаю. Це було в Італії. Так, так все, дивимося. Нормально. Давай обзорчик на кімнату. Що тут є? Показуй. Це найдешевше, що могло бути в Лондоні на ці дні. Тому що ми Крісмасу майже приїхали, да? Що є? Тейбл, чай. Та ладно. До речі, вид прям от там от ми брали ключики. Це, звісно, це насправді це треш, ребят, просто. Але це краще, ніж хостел. Боже, в тебе своя кімната. Капець. Нічого. Дабл. Вау. Дабл. Бет. Бет. Це one pictures. Picture. Одягнути. Так, перша наша зупинка – це Ліверпуль-стріт. Ми зараз підемо в КОС, тому що я дуже давно хотіла зайти в КОС. От, але він тут дуже-дуже маленький. Нічого страшного. Просто подивіться на оці види. Це просто якийсь кайф. Я, до речі, поміряла це пальто, але я коротконога, як мені сказала мама. Але, коротше, воно таке великувате. Мені подобається, але... Ти, до речі, виглядаєш як корейка якась. Мені подобається. Мені здається. Я не знаю, мені брати отаку обзелену, яку ще й клати така от темна. Thank you.
такі. Нереальні всюди черги. От, тому ми зараз зайдемо в Теску, швидко щось купимо і поїдемо на Убербойті до Ставра, до наче Бігбену. От, я не знаю, звісно, куди саме ми доїдемо, але поїдемо. От. Тому пішла в Starbucks взяти собі каву одну на двох, тому що я не дуже сильно хочу, але зігрітися треба. От. Я думаю, на таким каким-то большим шопером, чтобы можно было... Ну да, да. Ось такая... Уже, конечно, тут все красиво, все утекает. Моя мрія тут побувати в цьому саме. Це для дітей, це просто. О, Боже. Ще нарешті я озвучую цей влог і додаю свій закадровий голос. І хочу сказати, що цей влог мені прям дуже сильно подобається. Не знаю навіть чому, але він виглядає живим, яскравим, з класним освітленням, тому що ми потрапили в дуже класну погоду, побачили доволі таки різноманітний Лондон під час зимових канікул. От тому сподіваюся, вам теж цей влог сподобається. Навіть не дивлячись на те, що я випускаю цей влог через дуже багато місяців, але дуже хотіла сильно його опублікувати і залишити у себе в пам'яті. More nuts for you. Thank you.
Devant la porte, il y a deux sapins de Noël. Я, звісно, очікувала, що кава буде коштувати трошки дорожче, але кава, ну, коштує нормально, як для Англії, 5 фунтів за латте і 5 фунтів за капучино, да? Да, мама сказала, прям наче ми в Харків попали. У нас тільки в Харкові так смачно готують. Але ми зараз йдемо... Що ми йдемо? По магазинах. Просто подивіться, як я виглядаю. Теж гарний, але мені здається, більше білого треба брати. Хоча і цей, блін, гарний. Я не знаю. Коротше, зайдемо ще в Томі. Я дуже хочу з Томі шарф. Ну, чи якусь еску. Типу... Так, да. Я гадаю, що еска буде взагалі добра. Рви, воно нічого не їм буде. Ага. Чорта. Як я хотіла, чорта. А знаєш, що я в шоці? Що ти українську мову розмовляєш? Вже три дні. Кажу, ти три дні вже українську мову розмовляєш. Я в шоці, мам. Це що за успіхи? Найки. А резинку не хочеш вдягти, ні? Я поняв. Не хочу вже резинку, але не болить голова. Так, а де моя сережка? Ага. Тобі що, 25? 18, які 25? Блін, точно 20. Та ні, ти тобі 18 не даш. Тобі... Ні, хоча, ні. 25 тобі кажу взагалі, без проблем. По-моєму, кровать розвалюється в мене. Спинка. В мене... Стілець розвалювався, коли я їла. Ребят, це ми що, в Харкові зараз? Йдемо в парк Горького? Не знаю, подивимось зараз. Ні, ти схожий на ВДНХ зараз. Да? Лінко мені не такий мав. А ти пробувала? Скажи, смачний. Не такий прям. Десь мулдвайн. Взагалі він ніякий.
Дай мені швидку інтерв'юшку, ти рада бути вдома? Звісно, рада, я знаю. Ура! Ура! Я теж. А ще в мене тут пакет з мусором, і ми йдемо. Але я ще не вдома. Звісно, ти не в Харкові. А зараз я йду до тебе на ночівлю. Да, до речі, я приїхала в новий гуртожиток. Да, потім покажу вам все не в цьому влозі, тому це все було. Це все було? Це все було. Всім бай. Why do I lose all my control?